Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! Вопрос, который часто встречается в комментариях и в нашей почте, это вопрос касается того, что цветы томатов осыпаются, сохнут и нет завязи. Многие спрашивают, может чем-то их особым подкормить для того, чтобы цветочки превращались в плоды, завязывались, превращались в плоды и росли. Давайте разберемся с самим растением помидоров, почему же такая вот ситуация сейчас. А ситуация сейчас такая в связи с тем, что во многих странах, регионах установилась аномальная жара. Температура 39, плюс 42, плюс 45 градусов. В открытом грунте и чуть-чуть больше, потому что под солнцем как раз находится растение в открытом грунте. Почему же в этих таких условиях происходят такие аномалии с растениями томатов? В жару при температуре выше плюс 32 градуса пыльца томатов стерилизуется, завязи не образуются, цветочки опадают. Лучшая всего температура для того, чтобы как раз нормально происходили процессы опыления, это от 20 до 25-27 градусов. Ну, в крайнем случае есть новые сейчас гибриды для теплиц до плюс 32 градусов. Вот такая граница, до которой при температуре такой вот образуются томаты, происходит опыление. При температурах выше плюс 32 нарушается процесс опыления цветков из-за излишне горячего и сухого воздуха и высокой температуры. Почему так происходит? Растение помидоры – это факультативный самоупылитель. В одном цветке имеются и мужские, и женские органы. В момент, когда пыльца созревает, из растрескавшихся тычинок она может попасть на рыльце своего же пестика и там прорасти. Также созревшие пыльца при помощи насекомых и ветерка, сквозняка в теплице попадают на соседние цветы и оплодотворяет их. Если же по каким-то причинам опыление внутри цветка не произошло, то трубка пестика продолжает расти в длину, выдвигая рыльце за пределы окружающих тычинок. Вот так мать природа позаботилась о том, чтобы сохранить потомство у этих растений. И именно таким образом часто на трубку пестика попадает пыльца из других цветов и происходит оплодотворение. Ну и самой благоприятной для формирования плодов температура является температура плюс 20 до плюс 27 градусов. Для некоторых гибридов до плюс 32. 32 уже все. Начинаются проблемы. Это что касается температурного режима, и он сейчас у нас такой наблюдается. Второе важное такое замечание: на завязываемость плодов томатов также влияет повышенная влажность воздуха 70% и более. Что происходит в таком случае? Если каждый день поливать, высокая температура, поднимается вот этот влажный воздух вверх на цветочки. И цветочки находятся именно в такой влажности воздуха. В этом случае пыльца слипается в комочки и не высыпается из пыльников. Естественно, не происходит оплодотворение цветов. И поэтому вот такая ситуация. Нужно снизить температуру. Да, очень высокая температура. Многие используют сейчас затеняющие сетки. В теплице нужно создать хороший такой сквозняк, чтобы постоянно был. Естественно, мы не можем, как иностранные наши коллеги, в своих теплицах, ну, там на промышленной основе кондиционеры установлены, и помидоры себя чувствуют всегда комфортно при любой температуре, всегда ровная температура. Ну вот мы можем затеняющие сетки использовать, не заливать. Томаты любят 1-2 полива в неделю при такой температуре высокой. Нужно замульчировать, чтобы не было вот этой высокой влажности воздуха. Мульча позволяет это сделать, закрыть влагу и сэкономить при этом воду.
И вот таким образом сохранить наши растения. Да, сейчас даже у нас в теплице вяжут на кисти 2-3, 2-3 плода завязывается, но это тоже хорошо. А раньше, когда мы не соблюдали, вот и сетка сейчас на теплице, обязательно сквозняк, все открыто, и мульча позволяют нам получать даже вот такие сложные условия урожайность. Да, помидоры получаются более крупные, но зато они все-таки завязываются, и урожайность продолжает не снижаться. Потому что все равно 2-3 помидора, они очень крупные вместо более мелких или среднего веса помидоры. Ну что ж, мы ответили, почему так происходит, что можно сделать. Все-таки сейчас вот сетка, где ее взять, можно даже агроволокно каким-то образом, но не бросать на сами растения. Нужно затенение делать, затенение. Как видите, у нас то холодный грунт, то у нас очень горячий воздух и температура высокая, и всегда экстремальные условия для выращивания растений. Ну, вот такая ситуация. Что сделаешь? Мы находимся в интересное время перехода на Земле, и вот такие ситуации создаются и для растений, и для человека. Вот мы и ответили на ваши вопросы. На этом мы завершаем наше видео. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Наші вітання, дорогі наші підписники та глядачі! Миру вам та добра! Сьогодні ми відповідаємо на багаточисленні питання наших підписників, чому квіточки у помідорів сохнуть і опадають, і чи можна їх чимось таким підживити, щоб квіти не осипалися. Дуже важливе питання, тому що воно зараз дуже актуальне. У багатьох країнах, регіонах, областях зараз встановилася аномальна спека. Температури зараз складають плюс 38, плюс 39, плюс 40 і вище до плюс 42-5 градусів з позначкою плюс. І при температурі вище 32 градуси пилок томатів стерилізується, завязі не утворюються, квіточки опадають, тому що порушується процес запилення через дуже гаряче та сухе повітря. Є деякі гібриди, які опиляються при температурі від 30 до плюс 32 градусів і навіть трошечки більше. Але це виняток, їх небагато, в основному старі сорти або ж нові сорти та гібриди не витримують дуже високих температур і квіточки не запліднюються, і вони не запилюються і опадають. Чому? Рослина помідору – це факультативний запилювач. В одній квітці є і чоловічі, і жіночі органи. Це необхідно знати. І от в момент, коли пилок дозріває з тичинок, що розтріскалися, пилок потрапляє на рильці свого ж пестика і там проростає. До речі, дозрілий пилок за допомогою комах та вітру протягу, це стосується теплиці, там обов'язково повинен бути протяг, і от за допомогою вітерця попадає на сусідні квіточки і опилює їх. І це ще не все. Природа мати потурбувалася і про такі випадки, якщо по якимось причинам запилення всередині квітки не відбулося, то трубка пестика продовжує рости в довжину, висуваючи рильце за межі навколишніх тичинок. Саме так на трубку пестика попадає пилок з інших квіточок і опилюється. Найсприятливіша температура для формування та дозрівання пилку томатів – це від плюс 20, 25, 27 градусів. Ми вже це з досвіду свого знаємо, що саме такі температури найкращі для того, щоб кожна квітка опилилася і створила завязь. Також на зав'язуваність плодів впливає висока вологість повітря. Якщо дуже часто поливати рослини помідорів, висока спека, якщо кожен день є такі, що поливають кожен день, то волога без мульчі піднімається наверх до самих квіток, і в цьому випадку пилок зліпається в грудочки і не висипається з тичинок, і теж не проходить процес запилення.
Тому необхідно обов'язково помідори вирощувати з допомогою мульчі. Коли наступають такі високі температури, приходить спека, обов'язково треба замульчувати. При поливі мульча не дозволяє підніматися вологі вверх, і рослини знаходяться в нормальних умовах, наскільки це можна, і проростає пилок і запилюється квіточка. Що ж можна ще зробити, окрім того, що ми говоримо весь час про мульчу саме вже в таку спеку? Знижуємо температуру за допомогою затіняючих сіток. Вони зараз є у продажу, дуже багато, різні. Обов'язково не заливаємо щодня помідори, підвищуючи вологість повітря. І протяг в теплиці повинен бути. Коли спека пройде, рослини зможуть продовжувати процес опилення. Головне, щоб не було такого контрастного зниження температури до плюс 13-14. Це теж критична температура, бо ця температура також зупиняє процес опилення. Тому необхідно слідкувати за тим, щоб були комфортні умови для вирощування помідорів. Що ми робимо? Ми вирощуємо в теплиці і стараємося зробити все можливе, щоб наші рослини себе почували добре. На теплиці зараз у нас затіняюча сітка знаходиться. Обов'язково все відкрите, протяг постійно є і замульчовані всі рослини, мульчою покрити весь ґрунт в теплиці для того, щоб поливи, а ми проводимо 1-2 рази, саме коли сильно високі температури, 2 рази на тиждень в знаці стихії води, в знаці стихії землі. І дуже гарно вода працює в цей час, а з допомогою мульчі вона не піднімається вверх до рослин, до квітів, і створюються сприятливі умови для того, щоб квіти опилювались. Та й, до речі, це дуже гарна умова для того, щоб не створювати умови для розвитку грибкових різних захворювань. Отже, ми відповіли на ваші запитання, чому квітки осипаються. Якщо нема можливості такої от зараз затіняючої сітки, навіть, до речі, хтось казав, що написав, що треба, можливо, затіняючу сітку, не сітку, а агроволокно. Але якщо ви агроволокно накинете, то воно там взагалі може зваритися все, і сама рослина. Тому будьте уважні. А по питанню підживлення, будь ласка, ніяких зараз підживлень. Ми навіть органікою не підживлюємо по листю. І під коріння зараз ніяких підживлень не проводимо. Рослині і так дуже важко, та тим більше зараз попереду ще повня і велика температура, спека, тому рослини можете навіть загубити, якщо будете їх в цей час підживлювати різними добривами. Ми відповіли на ваші питання і на цьому завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові, гарного врожаю помідорів!